Чи може бути спорт поза політикою та чи прикриє нейтральний прапор позицію спортсменів, які підтримують війну Росії проти України? Про це далі поговоримо з Матвієм Бідним, заступником міністра молоді та спорту України. Пане Матвію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Пане Матвію, Міністерство молоді та спорту опублікувало список спортсменів та спортивних чиновників з Росії та Білорусі, що підтримують війну. От, власне, серед них є і екс-футболіст Широков, і боксер-депутат Думи Микола Валуєв, і навіть Аліна Кабаєва. Її, до речі, от називають коханкою Путіна. Про що свідчить цей чималий перелік і про які обмеження для цих спортсменів ми зараз можемо говорити? Треба сказати, що Міністерство молоді і спорту ще до початку повномасштабного вторгнення почало роботу щодо впровадження санкцій до тих діячів фізичної культури, спорту і молодіжної політики, які в своїх висловлюваннях та діях зазіхали на територіальну цілісність України. Але із початком повномасштабної війни, а також особливо із цими новими критеріями, які сьогодні МОК висунув, ті спортсмени, ті діячі, що відносяться до Збройних сил України, до Збройних сил Російської Федерації, до спортивного клубу армії, до товариства «Динамо», вони автоматично не можуть брати участь в змаганнях. І тому ми вирішили, що було б дуже корисно розмістити таку інформацію на нашому веб-сайті, також створений окремий Twitter-аккаунт, де англійською мовою і відображена ця інформація для наших партнерів, яким сьогодні, для спортивних федерацій, яким ми сьогодні допомагаємо вести всю таку боротьбу в своїх спортивних федераціях щодо недопуску російських і білоруських спортсменів. А щодо Олімпіади у Парижі, тому що, от, наскільки мені відомо, збірну Росії з баскетболу відсторонили від відбору на Олімпіаду 2024 у Парижі. А в яких ще дисциплінах Росія не буде представлена? Рішення щодо участі російських атлетів і білоруських атлетів в Олімпійських іграх ще навіть не піднімалося, воно не прийнято. Але яким би воно не було, то абсолютно точно ми не побачимо їх в таких видах, як легка атлетика, важка атлетика, кінний спорт, скалолазіння, серфінг. Ну, я думаю, ми робимо все, щоб взагалом їх не було на Олімпійських іграх. І ми зробимо все можливе, щоб ті люди, що підтримують російських вбивць та загарбників, загалом були виключені з будь-яких спортивних змагань по всьому світу. А як щодо федерації і змагань на європейських майданчиках, от туди допускають росіян чи ні? Ну, в певних видах спорту, там, де дуже потужне російське лобі, наприклад, таких як бокс, фехтування, боротьба, робляться, ну, подекуди дуже рідко, наприклад, як в боксі, да, абсолютно повністю допустили їх до міжнародних змагань. А в такому, в таких видах, в деяких видах так потроху починають там деяких вікових категоріях допускати там до певних видів програм, потроху пробують і чекають на нашу позицію, на позицію світової спільноти, якою вона буде. І вона має бути максимально жорсткою. Наша позиція, що ми маємо всіма своїми діями підкреслювати, що це неприйнятно для світової спільноти сьогодні. І росіяни Білорусі мають залишатися персонами нон-грата на будь-яких майданчиках міжнародних. А як оце російське лобі в спорті, воно взагалі проявляється? Це допуск росіян на змагання чи на суди вони теж впливають? Ну, росіяни загалом дуже багато років проводили системну роботу щодо нарощування свого впливу в міжнародних спортивних федераціях і в Міжнародному олімпійському комітеті, зокрема. І там, де вони безпосередньо є в керівних органах, або є як федерації, в Міжнародній федерації боксу, Умар Кремльов, він очолює федерацію боксу, там, звісно, такі рішення щодо повернення їх приймаються більш, скажімо так, швидко. Станом на сьогодні в 17 міжнародних спортивних федераціях з олімпійських видів спорту в керівних органах присутні росіяни, які дуже потужно впливають на прийняття рішень в цих федераціях. Але все рівно міжнародний тиск
він не дає їм змоги повернути спортсменів на міжнародні змагання. Але подекуди потрохи починають. Хочу обговорити з вами питання, яке наробило доволі багато галасу. Це, власне, заборона українським спортсменам виступати на змаганнях з росіянами та білорусами. І от спільнота наша таке рішення сприйняла неоднозначно. Багато спортсменів теж висказалися проти цього. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це рішення. Для чого воно було потрібне? Я хочу сказати найголовніше, що ми зі спортсменами спілкуємося, навіть із тими, хто висловлює свої зауваження, можливо, да, або там не до кінця зрозумів таке рішення. І ми сходимося в одному, що вони також для себе не допускають можливості виходити на один спортивний майданчик і змагатися чи гратися в якісь ігри з людьми, які підтримують агресію, підтримують вбивство наших мирних громадян. Тому я думаю, що це питання просто тільки, можливо, певно, непорозуміння всього масштабу ситуації, непорозуміння щодо способу реалізації їхнього права на протест проти цього. І, в принципі, в діалозі ми вирішуємо ці всі питання, немає в нас якихось протиріч. А які змагання у найближчому майбутньому можуть пропустити наші спортсмени через цю заборону? Ну, я хочу сказати, що абсолютно більшість змагань сьогодні проходить без участі російських спортсменів. Це і фактично всі наші національні збірні беруть участь в змаганнях і виборюють сьогодні ліцензії на Олімпійські ігри або на Всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. Тобто це поодинокі випадки зараз, поки коли там починають допускати російські спортсмени. Зараз я вам точно не скажу, які найближчі змагання такі, але це поки що це поодинокі випадки. Не можу вас не спитати, а чи були от випадки провокацій з боку росіян на міжнародних змаганнях? Ну, в даному, тут ми не можемо не згадати, як в лютому побилися футболісти в Туреччині, футбольний клуб Мінай, якщо там як Шинник, якщо не помиляюсь, там російська команда футбольна. Ну, а більше зіткнень у нас не було, але цілком зрозуміло, що, ну, а як, ну, фактично, кожен наш спортсмен, кожен член національної збірної, він має близьких людей, які загинули на цій війні. А в когось загинули батьки, а в когось загинули. Ну, загалом, це не можна навіть собі уявити, всі ті емоції, які буде відчувати спортсмен, коли буде зустрічатися десь з тими, хто підтримує цей військовий злочин. Тому цілком зрозуміло, що це просто неприпустимо. І сам факт допуску росіян і білорусів на змагання, на нашу думку, є величезною провокацією. Я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Матвій Бідний, заступник міністра молоді та спорту України.